недостовірною, наклепницькою і такою, що завдає шкоди репутації. Такої соціологи з Центру інформаційних проблем територій Національної академії наук України назвали інформацію, що поширив 8 жовтня у своєму відеосюжеті 24 канал. У ньому ставиться під сумнів фаховість директора центру Петра Жука. Соціолог, який запевнив тернополян у перемозі Сергія Надала вже у першому турі, неодноразово подавав неправдиві прогнози. Зокрема, у жовтні 2009 року він стверджував, що одним із фаворитів на виборах президента у Львові є Віктор Янукович. А щоб тернополяни повірили цього разу, під соцопитуванням розміщено й прогноз синоптика, який прогнозує, що діючий мер переможе відразу 25 жовтня. На думку соціологів та медіаекспертів, даний відеосюжет є реакцією телевізійників на оприлюднення 6 жовтня їхнього соціологічного дослідження, згідно якого понад 56,5% вже у першому турі набирає діючий міський голова Тернополя Сергій Надал. Телеканал порушив ряд статей закону про телебачення і радіомовлення, оскільки інформація повинна була бути об'єктивною, а об'єктивна вона має бути доказана в першу чергу. Кажучи про те, що неодноразово він брехав, так, показував недостовірні, ми робили недостовірну соціологію, то він повинен був показати конкретно яку, конкретно скільки от такий був, такі вибори, така, було так. Так, ми говорили одне, а вийшло насправді. От тому все це зводиться до того, що це було просто всього-навсього так по-чорному зроблено і наклепницькими діями. Я нагадаю, що в 2009 році центр спрогнозував, що до обласної ради пройде Українська народна партія з результатом 8,1. Українська народна партія тоді набрала 7,99, здається, і по списках цієї політичної сили до Тернопільської обласної ради пройшов нинішній кандидат від Самопомочі Тарас Пастух, який став депутатом облради. Тоді ці люди успішно користувалися і цими соціологічними даними, і стверджували, що вони є коректні. А сьогодні, коли просто показали об'єктивну ситуацію, відбулося таке очорнення. Соціологи та експерти здивовані, чому структуру, яка підпорядковується Національній академії наук України і працює вже багато років, називають маловідомим центром. Загалом, каже політичний аналітик, тернополянам не варто довіряти соцопитуванням, зробленим маловідомими центрами і в останні дні перед виборами. Даний сюжет був 8-го числа, а самі вибори 25-го. Ну тут знову ж таки, бачите, от така брехлива інформація, тому що самі вибори – це ось не 8 жовтня, правда, не 10-го. Соціологи вже попередили керівництво каналу. Якщо до 25 жовтня він не спростує інформацію, поширену в сюжеті, то Центр з інформаційних проблем території Національної академії наук позиватиметься на телевізійників до суду.